Це фестиваль опери та балету «Херсонес», що відбувався у серпні цього року в Севастополі. Артисти виступали фактично під відкритим небом, бо свого оперного театру в місті немає. Звісно, чекаємо великого мистецтва оперного Пушкіна. Цей фестиваль проходить під патронатом президента Росії. Торік Володимир Путін відвідав його особисто. Чудо, просто чудо. Старались. Я можу чесно сказати, я люблю балет, звісно, але так косить настрою. Ну вот то, что вы сегодня делали вот, современный, это, конечно, очень впечатляет. Тоді ж 2019-го перед Путіним на сцені виступав український артист балету зі світовим ім'ям, але вже з російським паспортом, Сергій Полунін. Коли я виступив в Криму. Ага, в Криму. Тобто мене одразу внесли в списки, і Польща відмовилась від гастролей. Ну, багато країн відмовились приймати мене. Сергій Полунін очолив хореографічне училище у Севастополі. Його створили на перспективу, адже Володимир Путін пообіцяв, що в місті з'явиться справжній театр опери та балету. Ви такий востребований артист, модний, я би сказав, сьогодні. На розхват. І будете тут сидіти і працювати з дітьми? Так, діти – це найбільше щастя, я вважаю. Як має виглядати новий театр опери та балету у Севастополі, Путіну показали під час робочого візиту у Калінінграді. Це предложення австрійської компанії, видаючогося архітектора господина Прікса, вот це хореографічне училище, це театр опери та балету. Це, звісно, нове слово в архітектурі. І якщо підтримує город, то, звісно, це сильно скажеться на обліку. Тобто це буде новий шаг в розвитті обліку Севастополя. Містер Прікс, про якого говорила чиновниця, це відомий австрійський архітектор. Ще в 1968 році він разом з друзями заснував архітектурне бюро «Кооп Хімельблау» в перекладі «Блакитні небеса». Пізніше колеги відійшли від справ, а Вольф Прікс продовжив справу сам. В інтерв'ю російському телеканалу «Культура» архітектор згадував, як півстоліття тому створив «Кооп Хімельблау» і починав кар'єру. Ми хотіли бути знаменитими і багатими, як «Роллінг Стоунс». «Кооп Хімельблау» – це як названня рок-групи. «Прікс» і «Свічинський» було б скучно і невозможно запомнити. «Кооп Хімельблау» – коротше, і ми думали понятніше. Вольф Прікс – авторитетний архітектор. Центральний офіс у Відні. Є представництва в Австралії, Британії та Сполучених Штатах. Серед його доробків – музей злиття в Леоні, а також виставковий центр BMW та штаб-квартира Європейського центрального банку в Мюнхені. Музиканту нужны хорошая электрогитара, блестящие мозги, неглупые тексты. Но для того, чтобы строить, тебе нужен хороший клиент, новые технологии. Но прежде всего тебе нужна удача. Спочатку Вольф Прікс заперечував свою причетність до опери в Криму. Та коли з'явились копії проекту, підтвердив своє авторство. Ось як має виглядати театр. Ззовні має нагадувати гігантську чайку. Такий підхід не сподобався севастопольським активістам та архітекторам. Збирали круглі столи і відкрито обурювалися. Вольф Прікс – це архітектор з мировим іменем, общепризнаний архітектор, який ісповідує таку теорію деконструктивізму. Относиться к ней пока можно очень, так сказать, осторожно, потому что, конечно, это не истина последней инстанции. Но еще раз говорю, если мы тревогу бить по этому поводу не будем, то эта территория будет убита навсегда. Театр у вигляді чайки австрійського архітектора затвердили без громадських слухань та обговорень. Вже ведуться будівельні роботи. Спочатку підрядником була та сама компанія, що й будувала Керченський міст, фірма друга Путіна Аркадія Ротенберга, «Стройгазмонтаж». Потім підрядника змінили на іншого друга Путіна Геннадія Тимченка, «Стройтрансгаз». Попередня вартість цього комплексу, а це культурно-освітній центр, театр, музей та хореографічне училище – 25 мільярдів рублів. У перерахунку це більше 300 мільйонів доларів. На думку кримчанина, кандидата політичних наук, який живе у Відні, залучення європейського архітектора до проєкту та чергова спроба легітимізації незаконної анексії Криму. Единственная важность этого всего проекта – это политическая важность. Привлекая австрийских специалистов и западных специалистов в целом, Россия показывает, что многие западные деятели, включая бизнесменов, вполне нормально относятся к тому, что Крым, в кавычках говоря, вернулся в Россию. Это легитимация аннексии. Есть такие люди, с этим приходится жить.
За скандальність проєкту архітектору Пріксу, можливо, доплатили, не виключає Антон Шиховцов. Здесь сума складывается как бы из двух, вернее, цена вопроса складывается из двух сумм. Первая сумма – это сама стоимость планировки. А вторая сумма – это политическая, это плата за политику, это политическая плата. Это за то, что человек вот вызвался участвовать в таком скандальним проєктом. Вольф Прік живе у Відні. З ним телефоном поспілкувався посол України в Австрії Олександр Щерба. Це така малоприємна розмова. Можу просто сказати, що ця людина веде себе підкреслено зухвало. Його позиція така: це все політика, а я займаюся мистецтвом. Що ви до мене лізете зі своєю політикою? Також з паном Вольфом поспілкувалось і австрійське видання «Süddeutsche». Архітектор не вважає, що порушив санкційний режим. Мовляв, слово «культура» не згадується у європейських санкціях. Володимир Путін не диявол, мабуть. Я не хотів би будувати ані для Гітлера, ані для чорта, ані для Сталіна, до речі, теж. Також замовником будівництва є не особисто Путін, а Російська Федерація. Поготів, що мова йде про створення будівель культури, а не казарм. Також Прікс не бачить нічого поганого у тому, що його робота буде реалізована на незаконно анексованій Росією території. Доти, поки я зможу реалізовувати те, що хоче кооп Хімельблау, а не Путін, я буду цим займатися. Дискусію навколо цього проєкту вважаю дещо лицемірною. Хотілося б побачити тих, хто не прийняв би замовлення з Криму або Сибіру. У МЗС України обурені позицією австрійського архітектора. Йому не дають спокою лаври таких людей, як Альберт Шпер, відомий архітектор Гітлера. І він вважає, що він займається мистецтвом і порушення законодавства України, порушення європейської санкційної політики, здорового глузду і пристойностей для нього не є визначальним. Також Міністерство закордонних справ України вже запустило внутрішньодержавну процедуру із внесення компанії КОП «Хімельблау» та її керівництва до санкційних списків. Ми заборонимо йому в'їзд в Україну, накладемо санкції на цю компанію і сприятимемо тому, щоб імідж цього архітектурного бюро був зіпсований, а ім'я КОП «Хімельблау» асоціювалося виключно з цим ганебним вчинком і сприянням окупанту і кремлівського режиму в спробах легітимізувати анексію Криму. Це рішення ще має пройти через Кабінет міністрів та РНБО. І хоча уряд Австрії публічних заяв ще не робив, австрійський МЗС також почав вивчати питання, чи не порушував КОП «Хімельблау» санкційної політики Євросоюзу. Публічно ніяких заяв не було, але в юридичному плані питання вивчається, я знаю. Уряд Австрії, Європейська комісія, уряди Сполучених Штатів, Австралії, Великобританії, тобто тих країн, де це бюро має своє представництво, всі партнери цієї компанії будуть офіційно нотифіковані про те, чим вона займається. У свою чергу прокуратура Автономної Республіки Крим має підозри, що керівництво архітектурного бюро відвідувало в Крим в обхід українських кордонів. З цього приводу вже відкрито кримінальну справу. Прослідування проводить СБУ. Прокуратура автономії розпочала кримінальне провадження за фактом порушення порядку в'їзду та виїзду з та на тимчасово окуповану територію півострова, оскільки проєктування спорудження театру у місті Севастополі, яке здійснює це бюро, фактично неможливе без виїзду на місцевість. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Українські дипломати переконані, навіть якщо притягнути до відповідальності австрійське архітектурне бюро не вийде, то політичні та репутаційні наслідки будуть невідворотні. Наслідок очевидний – це руйнація його репутації, доброго імені, над яким він працював все життя, а зараз із-за цієї одної справи він може це добру репутацію втратити. Достатньо буде погуглити, що таке КОП «Хімельблау», і перше, що вискочить, це колаборація з окупантами. Україна ніколи не відступить, і разом з європейськими партнерами, разом з нашими американськими партнерами ми будемо чинити тиск на державу-агресора, аж допоки вона не забереться геть з українського Криму, українського Донбасу.
Ми звернулися за коментарем і до самого Вольфа Прікса та компанії Coop Himmelblau. Але на момент публікації ні телефоном, ні в письмовому вигляді відповідь не отримали. Ігор Токар, Микита Ісайко, Крим Реалії.